На рубежі 90-х, коли Україна отримала омріяну незалежність, у письменника Віталія Рогожі виникла ідея відтворити історичну дійсність, яка надовго була забута. Так виник роман «Пізнання» Петро Сагайдачний, як спроба дізнатись більше про власну країну та про цю непересічну особистість. Я даю думки, я маючи ситуативні дії про те, як то відбулося. Я роблю реконструкцію, що це час думав гетьман, як він зумівся до цього дійти, яка підоснова цього. Це художню частину. А якщо історичну частину, я практично від історичної канви дуже мало відійшов. Цей роман є першою частиною трилогії «Запороги». До неї входять також книги Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. Вони всі три боролися за свою державу. І оце мене є головним. Як свідчать історичні джерела, герой роману, гетьман Сагайдачний, був не тільки талановитим воєначальником, а й дуже освіченою людиною. Ще у Острозькій академії він вже писав історичні праці там по боротьбі з уніатством, з католицтвом. І його цитували як науковця. Але він кинув то все і пішов в Запоріжжя. На думку автора книги, саме Петро Сагайдачний розпочав шлях до надбання Україною самостійності. А присвячено роман Леоніду Кравчуку, першому президенту України. Я йому подарував Сагайдачного, потім подарував і Хмельницького. Він так відкрив Хмельницького, каже, да, то молодь потрібно, щоб вона читала, щоб знала історію свого народу, бо вона зовсім не знає. А потім так відкрив, але чекай. Ну що, старше покоління знає історію всього народу? Оці романи, вони потрібні кожному українцю, щоб відчувати, що ми державники, що ми нації. Цей історичний роман у 2009 році отримав президентську премію у почесній номінації «За сприяння вихованню молодого покоління». І за традицією 99-та сторінка книги, у якій думки легендарного Сагайдачного. Проте лишень козаки спробують стати у пряму конфронтацію польській короні, сейм і гроші знайде на спорядження багатотисячного війська проти козаків і укладе мирні угоди з Московією та Турецькою портою під проводом приборкання непокірних розбійницьких запорізьких козаків. В тому немає жодного сумніву.